На сході троє українських бійців поранені через ворожі обстріли. За минулу добу російські окупанти 5 разів відкривали вогонь по наших укріпленнях. На Луганському напрямку загарбники випустили понад 10 мін калібру 120 міліметрів в бік наших позицій біля Троїцького. На Донецькому під мінометний вогонь потрапили оборонці Лободинського. З того ж виду озброєння бойовики обстріляли опорні пункти неподалік Пісків.